Травматизм на дорогах та високий рівень смертності внаслідок дорожньо-транспортних пригод – одна з найактуальніших проблем в Україні. На жаль, ця проблема є і на Тернопільщині. Сюжет сектора комунікації Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. Від початку року на автошляхах Тернопільщини трапилося 307 автопригод, у яких загинуло 68 людей. 381 людина отримала травми. З 9 по 15 листопада проводиться всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Під час даного тижня ми приходимо в навчальні заклади області, спілкуємося з дітьми, проводимо заняття по правилах дорожнього руху, на яких ми доводимо до дітей елементарні правила дорожнього руху, які повинні виконувати пішоходи, велосипедисти. Також для старшокласників водії скутерів. Основна мета тижня безпеки, каже Микола Ігначенко, це поліпшити дорожню безпеку і привернути увагу до проблеми травматизму та смертності на дорогах, особливо серед дітей. Дуже потрібні такі зустрічі, тому що зараз такий період, що на вулиці швидко темніє, зима, на вулиці слизько, учні вертаються з шкіл і може статися така ситуація неприємна, що, наприклад, йде учениця школи, не побачила, що машина повинна потім ДТП, і водій буде також відповідати за це. Також, взагалі, зараз велика статистика, нам сьогодні сказали, що багато смертей є в рік, і саме через те, що учні є неуважні, наприклад, йдуть, слухають музику, переходять через пішохідні переходи, не звертають увагу на машини, і через це стаються ДТП. І саме такі зустрічі дають змогу нам задуматися і згадати про те, що потрібно бути уважними під час того, коли ми пішоходи, коли ми йдемо по вулиці, коли дорожньо-транспортний рух, і нас заставляється задуматись. Причини аварій із року в рік не змінюються, кажуть правоохоронці. Це перевищення швидкості руху, порушення правил маневрування та проїзд перехрест, керування транспортними засобами, водіями на підпитку та наркоманами. Нехтують правилами безпеки і самі пішоходи. Діти повертаються зі школи вже в темну пору, тобі звертаємося до батьків при змозі одягати на дітей одяг світловідбиваючими елементами, щоб юні учасники дорожнього руху були помітні на дорозі і могли водій міг правильно оцінити ситуацію і обминути даного пішохода. Звертаюся до водіїв при проїзді на відрізках автодороги, де межує з навчальними закладами, бути максимально уважними та при раптовій появі юних пішоходів пропустити, зупинитися та надати їм перевагу в русі. Працівники дорожньо-патрульної служби подарували учням світловідбиваючі елементи, які допоможуть дітям стати більш помітними на дорозі. Їхнє застосування в 6-8 разів знижує можливість наїзду на пішохода в темну пору доби.